Черкаські підприємці домовилися із кандидатами в депутати, повідомляє газета «Вечірні Черкаси». Днями 49 лідерів громадських організацій, підприємців, суб'єктів малого підприємництва та власників бізнесу з Умані, Маньківки, Канева, Тального, Ватутіна та Черкас зуміли домовитися з кандидатами-мажоритарниками про співпрацю. Вони підписали меморандум про спільні дії після виборів. Серед тих, хто вже підписався дослухатися до підприємців, Любов Майборода, Віктор Парамонов, Віктор Білоусов, Олександр Радуцький та інші. Меморандум відкритий для підписання. Безоплатну правову допомогу надаватиме більше юристів, повідомляє «Молодь Черкащини». Працюватимуть вони у центрах з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Нині Міністерством юстиції утворено 27 таких центрів. Збільшити їх кількість планують упродовж наступних 2 років. Так, 2013-го передбачається відкриття 45 міжрайонних центрів, а 2014-го – ще 24. На Черкащині вже відібрано 30 адвокатів, але окрім них до безоплатної допомоги в області необхідно залучити ще 42 правників. Тому нині адвокатам роз'яснюють специфіку такої роботи, а держава працює над тим, аби забезпечити їм належну оплату праці. На Черкащині правоохоронні органи розслідують 4 кримінальні справи за фактами порушення виборчого законодавства, пише прес-центр. Про це повідомив голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. Крім того, надійшло більше 20 різноманітних скарг, це офіційні, що розглядаються в прокуратурі. Після розслідування цих кримінальних справ матеріали будуть направлені до суду. Усі скарги, які направляються, розглядає спеціально створена група правоохоронних органів, запевнив Сергій Тулуб. За даними обласного відділення КВУ, в період з 30 липня по 15 жовтня на 7 округах в області зафіксовано 303 порушення. Черкаський музично-драматичний театр привітав городян із Покровою, пише «Акцент». Низку народних вечорів для черкащан на свято Покрови Пресвятої Богородиці започаткував Черкаський академічний музично-драматичний театр. Завдяки допомозі міста тепер тут регулярно проходитимуть святкові концерти. Про це перед дійством з назвою «Козацька кров пульсує і гуде» розповів глядачам виконуючий обов'язки худрука театру Сергій Проскурня. Відомий режисер поділився планами. Тут мріють про те, щоб саме в нашому театрі городяни відзначали найважливіші свята – Покрову, Святого Миколая, Різдво, Великдень, День Незалежності тощо.